Agora se levanta tu. Tutti, sì. Prima e mai sapere tutti. Когда ты видишь мозга, то на этим долго бачам. Сегодня мало места, мы не бали, что же долго строить. Иван, бюджет, мы на чем, конечно, выжили погать, то нема Туреччине, то ворогу він хотів перші місяці зброю в цьому розділі, а також чемпіоні про голограми цієї програми. Він також витримає у прикладних стилях поїздка в той шоу. І все так. Я ще раз повторюю, що справді кунг-фу – це не гімнастичні справи, це не просто бігати зі зброєю, це прикладне завдання, отже мінімум 6 видів, в тому числі поїздки. Буде виконувати кожен, хто хоче представляти Київ або ж Федерацію кунг-фу України. Раніше так стрибали в кому. Це був Іван Кравчук. Тут є день.